Щовесни одна й та сама біда. Ані переконливі аргументи екологів про шкоду здоров'ю і довкіллю, ані великі штрафи не зупиняють бізнес штучних квітів. Жнивують, як то кажуть, за кілька тижнів до поминальних днів. І особливо не ховаються. Розкладають товар там, де багато людей. У Дніпрі продавати мертві букети заборонили ще 5 років тому. Але попит є, тож і торгують. Але несумлінних продавців полюють. Штраф за продаж пластикової ритуальної атрибутики – до 1700 гривень. Під час пасхальних свят з метою зменшення кількості шкідливих відходів та їх впливу на навколишнє середовище здійснюються заходи щодо виявлення фактів стихійної торгівлі ритуальною атрибутикою, виготовленою з пластику. Вік штучних квітів недовгий, а ось шкоди – на століття. Особливо, коли їх спалюють. Тому влада закликає не засмічувати кладовища пластиком, а приносити на могилки живі квіти. Період розкладу цих квітів становить від 100 до 500 років. Так само є небезпечною взаємодія цього так званого декору з атмосферним повітрям, оскільки при підвищенні температури повітря збільшується і небезпека виділення небезпечних хімічних речовин. Якщо маєте інформацію про місця продажу штучних квітів, звертайтеся на гарячу лінію Дніпровської міськради за телефоном, який зараз на ваших екранах.